Доброго вечора, техформінг на зв'язку. Сьогодні в нас John Deere 1780. Заправний кран ззаді по центру. Просунка з двойником. І кітом. Так, тут у нас бочка 1.5 куба. Завели шланги. Фільтр грубої очистки. Насос ремка. 8 ротаметрів. Система дозації. Також ми зібрали гаспарду вчора. Тут 4 баки по 500. Універсальний кітон. Якщо зайти всередину, бачимо, у нас крани на забор, трійник, і двома шлангами все з'єднано. Система дозації, насос, ремко, заправний кран, фільтр грубої, фільтр тонкої очистки. Вісім ротаметрів.